Вітаю, в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про заходи до Дня пам'яті жертв Голодомору у Дніпрі. В нашій студії директорка музею спротиву Голодомору Лілія Богачева. Лілія Богачева – директорка музею спротиву Голодомору. З липня 2017 по січень 2020 – голова громадської ради Дніпровської міськради. З лютого 2020 – член правління. Має дві вищі освіти за спеціальностями історія та екологія. Випускниця Civic School for Sound EU Practice – CYSEP. Виховує доньку та сина. Улюблена їжа – сири та фрукти. Хобі – музика і танці. Лілія, вітаю вас в нашій студії. Доброго вечора, Тетяна. Лілія, тож хочеться одразу поговорити, загалом музей працює в умовах пандемії, і як це відбувається? Можливо, розкажете взагалі, які заходи цьогоріч ви запланували, які все ж таки провели і в якому форматі? Ви знаєте, насправді в умовах пандемії не зовсім комфортно працювати, тому що у нас багато запиту на те, щоб до нас приїхати, відвідати наш музей. І що саме цікаво, ці запити, вони надходять із наших сусідніх міст. Тобто це і місто Запоріжжя, школи, вони дізнаються, що такий музей відкрився, вони нам телефонують, як приїхати, яким чином ми би хотіли. Насправді музей досить молодий, взагалі, як для музеїв. Фактично, бачите, ми якраз, наше відкриття, воно потрапило на самий початок цієї всієї історії з ковідом. На жаль, ми якраз повинні були почати свою діяльність в лютому 2020 року, коли ми були створені. Але ж ви пам'ятаєте, тоді якраз з'явився коронавірус, тоді нам ввели ці всі зони. Тобто, але ж ми, тим не менше, ми займалися документацією, тобто робота, вона велась. Тому що крім роботи, яка безпосередньо музейна, потрібно ще налагодити роботу адміністративну. І за минулий рік я би не сказала, що ми встигли мало зробити, тому що було і презентовано карту Волинок, нову карту фактично, і було видано книжку, яка мала регіональний характер саме по документам по Голодомору в нашій Дніпропетровській області. Книжка, яка була передана зрештою в наші заклади навчальні, це в школи і в заклади бібліотечні, тобто люди мають можливість піти і ознайомитись з даною темою більш уже, знаєте, воно в одному місці зібрано, і це не потрібно сидіти в архіві, там додатково працювати. А загалом це перша книга була по Голодомору, по жертвам Голодомору саме по Дніпропетровщині? В чому її унікальність? Її унікальність в тому, що там максимально зібрані документи, які є на сьогоднішній день по даній темі саме регіонального характеру. Тобто різні книги видавалися. Навіть в тій книжці, взагалі так не прийнято робити, але там були документи, які вже раніше видавалися в інших виданнях. Ми їх не стали прибирати. Тому що ми ставили ціль, щоб людина могла взяти оцю книжку, працюючи там в школі, коли вчителі розповідають дітям про Голодомор, то щоб вони не просто загальні цифри, загальні фрази, а вони мають можливість відкрити книжку і прочитати конкретні протоколи, витяги різні. Це є уже, знаєте, така базова річ, з якою людина має, що там викладає історію, чи там досліджує історію в нашому регіоні. Вона вже має певний такий базис, з чим працювати, фундамент, що вже до неї напрацьовано. Тому що ми зараз збираємо літературу по Голодомору, те, що було видано. У нас була, до речі, така для нас радість. Нам на користування наша центральна бібліотека, зокрема там, де є бібліотека Маккейна, нам на відповідальне збереження було передано 8 книг дублетних видань, які приїхали з діаспори.
Тобто в нас є і література, яку видає діаспора. От, буквально на днях, я вже трошки, у нас дні, знаєте, ми не помічаємо, як вони зараз змінюються, нам прийшла з Києва також книга, вона видана в Торонто, називається «Голодомор 32-33 років», це довідник по Голодомору 2020 року випуску. І цей довідник, він англомовний. Ось. І на сьогоднішній день я би сказала, що в музеї вже така непогана збірка от різних саме, видань, да, саме по нашу, да, по нашій тематиці. А також є книги, які, знаєте, от люди дивуються, навіщо вони нам. Це і збірки творів Леніна, повна збірка, і збірка творів Сталіна, і збірки засідань КПСС, тобто якихось переписок, які вони вели. Для нас фактично це такі першоджерела, з якими ми працюємо. Тобто, не тобто просто ви їх сказати, також використовуєте їх, в своїх так, власних дослідженнях, можливо, так? Так, звичайно, ви можете, якщо зайти до нас на сторіночку, то там можна часто побачити різні цитати, наведені з цих книжок. Тобто вказується конкретна цитата. Це ж, знаєте, як це також документальна інформація. І книжка, де вона взята, сторіночка, тобто яке видання, якого року. Тобто ви пов'язуєте саме, власне, ось ці цитати, напевно, і причини до них? Звичайно, тому що ну, багато які... речей, про які вони, знаєте, от, ми буквально були, ми вже з вами зустрічалися от, після поїздки на форум київський. І там була можливість поспілкуватися з багатьма дослідниками Голодомору, які приїхали з різних регіонів, ну, тобто, щоб бути присутніми. Форум, власне, давайте зазначимо, що, що за форум. Дивіться, форум, який відбувався в Києві, і він був присвячений відкриттю нових даних, нових цифр по жертвам Голодомору, котрі подавав Національний музей Голодомору геноциду і Інститут дослідження Голодомору. Тобто це були надані, була презентована книжка «Голодомор геноцид 32-33 судові дослідження». Тобто воно все подавалось саме як через призму кримінальної справи і того, що юристи дослідили. От навіть в мене є назва цього міжнародного форуму «Масові штучні голоди. Пам'ятаємо, вшановуємо». Так, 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 це саме він. От. На сьогоднішній день ми, на жаль, маємо дуже таку негарну ситуацію, я вважаю. Це коли між академічними досить такими інституціями є непорозуміння в тематиці дослідження Голодомору. Тобто одна інституція називає одні цифри жертв, інша інституція називає інші цифри жертв. І в даному випадку, знаєте, є така річ, як етика спілкування. Да? І це дуже болюча тема для України. Звичайно, що ми є комунальним закладом міським, ми не приймаємо участь на тому рівні в тих дискусіях. У нас немає ще науковців, які би могли дискутувати в даному напрямку. Тобто проводити власне дослідження і, в принципі, опираючись на власні якісь цифри, видавати інформацію, Ми зараз комунікуємо наявну на сьогодні інформацію з всіх можливих джерел. Ну, тобто ми виконуємо функцію, знаєте, от, зберігачів. Але ми не тільки є зберігачі, тому що ну, архіви теж зберігають інформацію. Ми цю інформацію в себе акумулюємо і ми її видаємо людям. Тобто ми показуємо да, там, хронологічні періоди. Ми показуємо, зараз у нас 26 числа відкривається в нашому музеї виставка. Вона називається «Пам'ять про Голодомор. Від замовчування до вшанування». Тобто це виставка, яка побудована на конкретних документах. Тобто вона показує
яким чином, да, от з часів Радянського Союзу, коли вже десь почали розмови йти про те, що от був Голодомор, як ці розмови старалися придушити, да? Тобто все ж таки нас... Голодомор – це раніше була така заборонена це історія. Це вона, ви знаєте, вона і до сьогодні певною мірою така тема болюча, тому що вона не є пропрацьованою. Зараз багато дискусій ведеться і в публічній площині, чи можна про цю тему розповідати дітям. Да? Хтось пише, що діти, вони дуже нервово реагують, коли чують про Голодомор. Але ж, дивлячись, що дітям показувати, я теж маю власну думку стосовно цього. Що показувати, як показувати. І як розповідати. Так, тому що я, наприклад, маю гарний приклад от єврейської громади, як вони розповідають дітям про Голокост. Тобто там немає замовчування. Там діти з дитинства, вони знають, що ця трагедія була і вона не повинна повторитися. Тобто в них є не те, що вони от бідні, нещасні жертви. Тобто спираючись на свій досвід, не повторювати його. Не повторювати його знову і робити висновки, і бути сильними. Ну, тобто от на це націлено. І ми про те саме говоримо, що ми повинні робити висновки, да? А якщо ми про це не будемо говорити, да, давайте дітям це казати в 14 років. Слухайте, ну відкрийте, зараз у кожної дитини є смартфон і подивіться, що вони там дивляться. Ну, це, знаєте, мені не подобається дуже лицемірство в публічній площині. Так, це є наша історія. І я думаю, кожна родина, яка зазнала політичних репресій, яка була постраждалою під час Голодомору, про це говорилося з самого маличку, і діти, вони в цьому росли, і це, знаєте, це не було чимось таким, ах, яка новина, яка трагедія. Діти розуміли, що да, це було пережито. Можливо, десь вони ще не переживали це настільки, як от емпатія, вона трішки пізніше розвивається, але ж вони знали, що це було. Для них це не було, знаєте, новина, що ох, невже таке буває. До нас приходять діти з Пласту. От, і ви знаєте, коли я дуже коректно розповідала їм лекцію, там, дуже коректно, там, обходячи з різних боків, і діти слухали, слухали, а потім кажуть, а чого ж ви нам за канібалізм нічого не говорите? Він же ж був. Ну, я була розгублена. Але ж я зрозуміла, що до нас прийшли діти, з якими дома розмовляли, які знають свою історію, вони знають, що це було, і вони не соромляться задавати такі, знаєте, якби не зовсім зручні питання. Вони їх задавали, і ми так, ми шукали відповіді, ми шукали слова, якими ми могли ці відповіді донести до цих дітей. І на сьогоднішній день ми знову готовуємо лекцію для діточок з Пласту, як ми це взагалі робимо перед річницею Голодомору. Так, насправді про складні теми важливо говорити і не замовчувати їх. Не замовчувати. І дітям також. Звісно, обирати вірні слова і вірні візуалізації для того, так, щоб саме так про це розповідати. До речі, ми сьогодні вже почали говорити от саме, власне, про конфлікт інституцій, який зараз розгорівся, і дійсно от соціальні мережі теж заповнені саме цими новинами, власне, стосовно цифр кількості жертв комуністичного терору голодом. Яка ваша власна думка стосовно цього? Все ж таки ви склоняєтеся до того, які цифри жертв голодоморів? Все ж таки 10 тисяч, як каже одна інституція, або 4 тисячі? Там не тисячі, мільйони. Мільйонів, я вас, так, перепрошую, перепрошую. Дивіться, моя думка наступна. Ми, коли от спілкувалися з науковцями, і от ми спілкувалися багато з паном Василем Марочко, це людина, яка практично все своє життя віддала дослідженню Голодомору. І я певною мірою з ним погоджуюсь, що, напевно, поняття Голодомору, те, що от на сьогодні є в пабліку, да, то це, скоріше, поняття певного періоду часу, конкретно 32-33 років.
Пан Марочко, він говорить про Голодомор не з точки зору от конкретно тільки оцього періоду і тільки знищення голодом. Да? Він говорить про це з тої точки зору, як от і говорить, в принципі, єврейська громада, да, коли каже про Голокост. Тому що, ну, якщо зосередитись там, допустимо, що тільки Голокост – це там, де спалювали людей в газових камерах, от, то це буде якби неповна, да, інформація. Тобто там включаються і розстріли, які відбувались. Тобто це більш обширне поняття. Тобто це конкретно було знищення людей, тому що от вони родились не такими, як комусь би хотілося. І от, ну, пан Марочко, він правильно зауважує, що у нас Голодомор – це не просто був Голодомор, це було і знищення української церкви, так, це було і знищення української інтелігенції, тобто вбивали цвіт нації. Тобто націю насправді вбивали поступово. Це був, знаєте, от певний от такий період, да, в історії країни. І ми, напевно, і повинні розглядати саме це як період. А в даному випадку, знаєте, іде якась війна, така мені геть незрозуміла. Тобто, от воюючи за якусь свою правоту, люди виплескують, знаєте, і дитину з тим, з тією всією війною. Тому що, ну, є певні речі, які би не повинні були виходити за межі академічних стін. За межі академічних наукових ось цих розмов, да, тобто, так? Тобто, це, якщо це люди, розумієте, якщо люди такого рівня не можуть між собою порозумітися, то чи можемо ми очікувати, що люди, які просто, от, кажуть, не займаються наукою, які довіряють науці, що вони будуть потім довіряти після цього всього. Я, до речі, теж дуже здивувалась, коли побачила ось цю, ну, вже не дискусію, вже, напевно, конфліктом це можна, ну, це, назвати. Це вже тому, конфлікт, що, так. Тому що вже і на різних ресурсах це публікується. Ну, це вони новина. Вже перевели це, знаєте, як в політичну площину. Так, вони от, зараз туди вже притягують речі, які би не потрібно було туди притягувати. От, до речі, кому це може бути вигідно? Ви знаєте, я не беруся давати оцінок, я не є політиком, і те, що я казала, ми музей, який про трагедію української нації, конкретно на нашу, от, в нашій країні, да, і української нації, яка була там, більшість, велика кількість українців була на Кубані, от, тобто є ж документи, яким чином, да, були прийняті межі України, яким чином Росія в свій час сказала, да, ми визначаємо межі там, де скільки, яких людей, якої національності, як вони себе. Ми зараз не говоримо про етнічність, ми говоримо саме про те, як людина себе позиціонувала зі сторони національності. На той момент зі сторони української національності себе позиціонували людей більшої території, ніж в результаті було прийнято Україну в її межах. І коли ми говоримо, да, ми повинні говорити, про яку саме територію ми говоримо. Чи ми говоримо про територію, чи ми говоримо про націю. Розумієте, тут що ми вважаємо точкою відліку? Адже воно, ну, це буде дуже змінений контекст подальшої розмови. Якщо подивитися, що зробили з Кубаню, да, там, де було багато українців, де тепер ті українці? Вони з Російщини. То чи це не є знищення? Ну, от, розумієте, нам потрібно навчитись розмовляти про нашу історію, нашими очима. Не очима когось, от, не якоїсь країни. От коли кажуть, коли будуть повні дані по Голодомору? Ну, напевно, коли Росія відкриє всі свої архіви. Ну, дійсно, розумієте, там всі відповіді на, от, власне, наші там питання дуже багато, там дуже багато відповідей. І от на даному моменті... А чи є вони ще архіви ці? Ну, це ще питання. Росія, вона дуже до цього щепетильно, ну, так, відноситься, да? І давайте ж також говорити про те, що скільки документів фальсифікувалось на той час, скільки документів було знищено.
Знаєте, от коли мені кажуть, от що було в ті часи, я кажу, подивіться, що відбувається зараз, і спитайте в людей, що зараз відбувається. Це при наявності інтернету, при відсутності тієї ідеологічної машини, яка була на той час, тут і зараз люди не можуть дати чіткої відповіді. Але вони хочуть отримати чітку відповідь про те, що було тоді. Я можу сказати точно, що ми повинні не говорити цифрами. Да? Ми зараз працюємо над тим, що ми збираємо сімейні історії, і ми говоримо іменами, ми говоримо втраченим поколінням, да? Людьми, які могли бути, але їх немає. Оце, я вважаю, для нас головне. Ми повинні зрозуміти цю трагедію, її пережити. У нас, до речі, 22 числа, в понеділок. 22 листопада. Листопада відкривається виставка «Пам'ять про Голодомор у наших серцях». Це в тему того, що ми з вами говорили про сприйняття дітей. Я дуже вдячна директорам художніх шкіл. Це і пані Миколі Хандозі, і пані Ользі Бойченко, і також директору Дніпровської школи української культури і мистецтва імені Гончара Юлії Красношлик, котрі зорганізували своїх учнів, знайшли потрібні слова, і на сьогоднішній день ми маємо більше 40 робіт. 40 робіт дитячих, дитячих робіт, творчих робіт. Саме учнів художньої школи на тему Голодомору. Розумієте? І це все з Дніпра чи з Дніпропетровської області? Це наші три школи. До нас звертаються з інших міст, вони дуже хочуть приймати участь. Ми всім кажемо, що, шановні, ну, перше, карантин, в подальшому ті роботи, які будуть виставлені в міській раді, от в холі міської ради, вони будуть оцифровані, і ми випустимо електронний збірник художніх творів. І в нас є ще, нам присилають поезію щодо Голодомору. Так, розумієте, багато людей... Дитяча також поезія. Дитяча поезія, і дитяча проза є. Тобто діти пишуть. Знаєте, от цікава ситуація. Діти готові говорити, не готові говорити дорослі. І ховатися за дітей, ну це неправильно. Ну неправильно, розумієте? У мене от діти знайомих прийшли і кажуть, ой, ви знаєте, нам таке класне показали по телевізору. Я кажу, а що вам? А нам фільм про Голодомор показували. Кажу, що ви не боялися дивитися? Ні, це... а чому нам про це не казали? Так це ж ось через те у нас і війна, кажуть, до цього часу йде. Це наші відвідувачі. І вони приходять, вони спочатку приходять двоє, троє. Потім вони питають, а чи можна ми з друзями прийдемо? Ви нас пустите? Угу. Кажемо, так, звичайно. Ну, в умовах карантину, ну тоді ще червоної зони не було, беріть масочки. Хто не візьме масочку, у нас стоїть і санітайзер, і у нас стоять маски, які можна взяти. От, в нас температурний режим ми дотримуємось, у нас є і градусник. Ну, повністю все, що потрібно в карантинній зоні, ми це все дотримуємося. Тобто, в принципі, правил. Якщо хтось з наших глядачів захоче прийти до музею, то є можливість прийти, ознайомитися з літературою, з музейним фондом. Звичайно, так? Єдиний момент, що ми просимо завжди, у нас є сторіночка, будь ласка, у нас є WhatsApp. Ну, у нас є телефон. Будь на сторіночці Facebook є всі контакти, є так? всі контакти. Mm-hmm. Будь ласка, попередньо зв'яжіться з нами, щоб ми були готові. Тому що ми також проводимо, до речі, екскурсії по місту. Mm-hmm. От, у нас є екскурсійна програма, називається «Криваві міста. Місця Дніпра». Це досить цікава програма, тобто також приходять люди, записуються. Вона розрахована також і на дітей? Або лише для дорослих? Ні, це для, ну, для дітей від 14 років, я би сказала. Оце, до речі, не для дітей. Ми туди дітей не запрошуємо. Дітей ми запрошуємо на реконструкцію свят. Тобто зараз у нас будуть
свята. І Андрія, це таке, знаєте, от багато було різних заходів, які проводились от на Андрії. Ну, українці це любили це свято, вони його відзначали, вони гадали на Андрія. Тобто це, да, це такі от традиційні речі, які вони збереглись. Також Миколая. От, і це все буде реконструкція цих свят. Єдине, що в цьому році це буде в онлайн-форматі. Тому що, ну, для двох дітей, ну, знаєте, як одних запросив, інші образились. Так, звісно, зараз багато подій, власне, переводиться в онлайн через карантинні заходи. Саме так. Лілія, в нас закінчується час ефіру, от є буквально пару хвилин. Давайте ось, скажіть, будь ласка, що саме буде відбуватись до Дня пам'яті жертв голодоморів у Дніпрі, саме що ви проводите саме 27 листопада? Так, це дивіться, в суботу на наступному якщо тижні. Ми візьмемо, ну, так, поступово. Перше, це відкриття виставки 22 числа. Це виставка «Пам'ять про Голодомор у наших серцях». Це художня виставка. Діти представляють свої малюнки. І вона, власне, буде вона виставлена в холі міськради. Так, перший поверх міськради. Це вже третій рік, коли до річниці Голодомору в холі міськради відкриваються тематичні виставки. Також в нас буде презентовано результати соціологічного опитування серед студентів нашого міста. Воно називалось «Голодомор в історичній пам'яті української молоді». Теж дуже цікаві результати, які ми отримали. Ви мені сказали, що на ефірі ми про це анонсуємо лише. Так, ми анонсуємо. А саме дослідження і результати будете представляти коли саме? Так, ми їх плануємо представити 26 числа. От. Також 26 числа у нас відбувається відкриття виставки «Пам'ять про Голодомор від замовчування до вшанування». Це виставка, яка буде відкрита в нашому музеї, тому що там фондові речі будуть музейні виставлятися. І, власне, цю виставку з дотриманням карантинних вимог можна буде відвідувати уже починаючи з 29 листопада, тобто з понеділка. 27 листопада планується о 10-й годині покладання квітів біля пам'ятника жертвам Голодомору в парку Пісаржевського. Ось це, ну, такий захід, в якому приймають представники влади міста. І в 4-й годині ми запрошуємо всіх, ми просимо всіх приєднатися до акції «Хвилина мовчання» та «Запали свічку пам'яті». Тобто, так, акція, яка кожен рік... Так, ця акція, вона проходить, відбувається кожен рік. І в мене на сторіночці, і на сторіночці музею є така подія створена до Дня вшанування пам'яті жертв Голодомору. Ми просимо розмістити свічку, фотографію своєї свічки у вікні. І знаєте, з кожним роком, коли я дивлюся в вікно свого будинку, я бачу будинок напроти, все людей, я бачу все більше свічок, які там стоять. І ще би хотілося звернутися, можливо, у вас є старі фотографії, можливо, у вас залишилися записані спогади, є література того часу, є там періодичні видання, да? Речі побуту, які би ви могли передати чи на постійне зберігання, чи просто подарувати музею і розповісти історію своєї родини для того, щоб ми могли показати саме регіональний вимір даної трагедії і показати, які, бо я знаю різні сім'ї. І зберегти пам'ять, от саме, власне, головне, те, зберегти, чим займається музей. Так, зберегти пам'ять і показати, що можливо пережити трагедію і жити далі. Дякую вам, Лілія. Дякую вам за запрошення. Спасибі, що прийшли і розповіли, власне, і нагадали, що варто підтримати. Дякую, Тетяна. Саме 27 листопада акцію «Запали свічку». А я нагадаю, що всі випуски програми «Шахімат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкрити» у Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкрити» у Facebook. До побачення.